У Сумах громадськість обговорила проєкт бюджету на 2019 рік. Слухання тривали майже 4 години, до них долучилося більше 240 чоловік. Детальніше у сюжеті Олександра Коменданта. Громадські слухання почали з інформації прогнозованих дохідних і видаткових частин міського бюджету на 2019 рік. Доходна частина міського бюджету сформована в обсязі 3 мільярда 135,7 мільйона гривень. Обсяг по видатковій частині до проєкту міського бюджету розподілений між 13 головними розпорядниками бюджетних коштів і становить 3 мільярда 185,2 мільйона гривень. Далі заслуховують директорів департаментів, які відповідають за наповнення бюджету, та директорів департаментів, які є розпорядниками коштів. Після переходять до запитань і пропозицій. Питають про закупівлю тролейбусів, про фінансування освіти, використання тактильної плитки при замощуванні вулиць. Наприкінці голосують за резолюцію по громадському слуханню. Це сумно трішки, що людям насправді байдуже, що люди не розуміють, що бюджет не падає з неба, що бюджет формують вони, сплачуючи податки, і що люди на такий заход дуже мало ходять. Ну, як ми бачимо, зала переповнена чиновниками, а от саме представників звичайних громад, ну, мало, замало однозначно. Олександр Комендант, Сергій Лазаренко, новини на ЮА Суми. Проєкт міського бюджету з усіма затвердженими пропозиціями мають внести на розгляд Сумської міської ради, яка запланована на 19 грудня.